Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Боєць підірвався на міні на Маріупольському напрямку. Російські бойовики здійснили 14 обстрілів. Вони били з мінометів, бронетехніки і стрілецької зброї. Майже у всіх випадках українські вояки відкривали вогонь у відповідь. Близько півночі окупанти обстріляли житлові квартали Зайцевого поблизу окупованої Горлівки. Репортаж із передової далі. Орудие должно быть чисто. Це, во-первых, и безопасность, и твоя, и товарищів. Останнім часом доводиться дедалі частіше чистити зброю від пилу. Застосовувати не доводиться. Військові дії перейшли у фазу, коли на лінії фронту наші військові раз у раз ховаються від ворожих снайперів. У них зараз з'явилися нові гвинтівки натовського зразку 7,62 на гільза 51 міліметр. Тобто це більш якби точно, більш збалансована куля. Там снайпери працюють, я так як замітив, тобто я тут уже давно, вони працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Стріляють парами, каже боєць. Вогонь ведуть перехресний, а нещодавно прибуло підкріплення. По даним знаємо, що заїхали дівчатки-снайпери, навірно, біатлоністки більше всього. Бойовики в цей час інтенсивно риють траншеї. Інтенсивно зариваються, роються, причому роються дуже капітально, в нашу сторону роються. Напруженою залишається ситуація на околицях західної частини захопленого Донецька. З боку аеропорту і Ясинувацької розв'язки бойовики регулярно обстрілюють позиції армійців з гранатометів. Б'ють і одиночними мінами. Возможно, идет утилизация старых боеприпасов, потому что многие прилетают кучно, падают сюда, создание скелет, вот, и ну, многие не разрываются. Вот, может быть, они утилизируют, это намного дешевле по нам стрелять, чем заниматься этим. Ірина Баглай, Анна Демиденко, Андрій Костюк, Руслан Ревюк з Донецької області, новини телеканал Інтер.